2500 гривень за моральну шкоду. Таку суму вказала у цивільному позові потерпіла Оксана Іов. Мова йде про судову справу чоловіка, якого обвинувачують у вбивстві собаки. Сталося це в Сумах у березні цього року на Хіммістечку. Сьогодні у Зарічному районному суді міста Суми представник потерпілої, яка відвозила до клініки пораненого собаку, оголосив позов. Спричинення смерті тварині, яку вона змушена була спостерігати, спричинено її нестерпно глибокого душевного болю. Вона була змушена для приведення себе в стан душевної рівноваги застосовувати заспокійливі її препарати протягом відповідного часу. Навіть по сьогоднішній день повністю її душевна рівновага не поновилася. Протягом часу могла нормально засипати, і тому вона просить стягнути на її користь компенсацію моральної шкоди в зазначеному розмірі – 2500 гривень. Ви знаєте, ви позов чи заперечуєте? Не знаю. Заперечення будете висловлювати письмово чи усно? Досліджувати цивільний позов у суді будуть після допиту свідків та вивчення доказів. Наступне засідання призначили на 3 січня наступного року. Нагадаю, справу розглядають повторно. 7 листопада апеляційний суд області скасував рішення першої інстанції про арешт обвинуваченого на 3 місяці.